Патрульні зупинили даний автомобіль та під час спілкування з водієм встановили, що кермувальник даного транспортного засобу за посадовою інструкцією не є водієм даного автомобіля, а є кондуктором, а також помітили у цієї особи явні ознаки алкогольного сп'яніння. Під час перевірки документів патрульні також встановили, що кермувальник даного транспортного засобу не має права взагалі кермувати даним автомобілем, адже позбавлений судом права керувати транспортними засобами строком на 1 рік за керування своїм власним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки, а показник драйвера показав результат 0,97 проміла алкоголю в крові.